гляньте, гарно стало в залі, як малята. Від листя жовтого усе, мов, розцвіло. Це чарівне осіннє свято, оди садок до нас прийшло. Осінь, осінь, йди до нас, привітай святковий час. Щось не чує нас осінь, давайте пісню про неї заспіваємо. Вона почує нас і завітає. Солодке літо пройшло як мить, багране листя вогнем горить. Вона ступає, де по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, зачекай на нас, а зернулася на круг така краса. Осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси і поля, зігріта уся земля, згона її коса, краса і смуток у очах. Пані осінь, зачекай на нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Мене впізнали ви, малята, я осінь золота, багата, я скрізь, я всюди, я з вами, я тут. Я вгорі, де хмаринки так тихо пливуть, і птаха, що летить у далеку путь. І листі, що жовтіє і палахкотить, вам паде під ноги, тихо шуршить. Пташок вже не чути, лиш дощик співа, слухайтесь, дивляйтесь скрізь, осінь скрізь я. До морозів ще далеко, ще лозені весь ліс. Та за море желелеке, тепле літечко поніс. Лелеке-лелеке, не летіть далеко, не носіть на крилечках літечко, бо за ним сумують діти. Ось прийшла за осінь, запалила клони. Листячко зелене, ставимо в червоне. Осінь щедра та багата, з подарунками прийшла. Тож дозволь нам запитати, що ж ти осінь принесла? Городина для вас, буду суп і борщ у нас, тихе яблуко як жар, понесемо на базар. Стиглі груші запашні, заготуємо сушні. Принесла пшениці, будуть паляниці. Урожаям усюди завжди радіють люди, у містах і селах на ярмарках веселі. Тож прошу усіх вас, спішіть, поспішайте, на ярмарок просим гуртом завітайте. Тут щедрі дарунки із саду й городу, тут пісня і жарти, усім в нагороду. Мерщі, бо на ярмарок всі поспішайте, купуйте, милуйтесь, танцюйте, співайте! Латочка з яблука не оминайте, які вам до смаку, такі вибирайте. Ось яблука ранні, ось яблука пізні. Сухтів тут багато, ось і вони гізні. Купуйте капусту, вода, вітамінна, соли на боті, салатах відмінна, борщику, супчику, смачне гуртя,
Базда, масло и пенков мынчал. Ходит капуста колода и на пацан волос. Трон девки забыл умору, а у камня тык носа. Обезвался сестра Дыня. Забываю тык и мэри. Ни девчатцы, ни хлопцы, а сами пензелунелы. Я на ямку ходил, соседу дзвонил. Батю маску валенків і лезе до сметанки. Він треба тіпці і до галени бланки. Даю блакажани, сині українські банани. Їх таки їдять люди, мавпа їх не буде їсти. А що ви давали? А мавпа не з'їла? Не їла? Не їстиме, бо хто ж її дасть? Плюща, яблуко, вирій, їсть і питали хліби. А чому щасливі? Що, салом не об'їлися і живі залишилися? Підходьте сюди, дорогі господині, виберіть посудці ваші родини, і трошки миски, і всіякі говнята. Мішалки. Мішалки. І тертки. Тертки і пузата качалка. На кітлу купити, шомаку натерти, глечик, що пити смачне молоко, горщик, що квіти хатні посадити, великий горшок, що коті навалити. Куплю собі колусинку, щоб ходити літо і зиму, а ще хочу чобіточки, щоб ходити на музику. Червики ви купайте, на музики поспішайте, тільки гроші не беру, за таночок віддаю. Так то
От і скінчилось наше свято. Золотою осенню всіх вас вітаю. Це свято великого нового врожаю. Тож будьте щасливі, будьте багаті, гарного його настрою вам на всіх наших святах.